Понад півсотні дітей, батьки яких захищають нашу країну від агресора, чи загинули під час антитерористичної операції на сході країни, мають можливість відпочити у літньому таборі «Компас Плюс», що розташований у мальовничому місті нашої області – селі Хрещатик, що у Черкаському районі біля річки Рось. Фінансує ж перебування дітлахів на відпочинку англійський благодійний фонд «Hope Now». Уже понад 10 років він допомагає дітям-сиротам, дітям із бідних сімей та людям похилого віку. What do we think of Ukraine? Well, Ukraine has always been such a very warm and hospitable country to us. Для нас Україна завжди була такою тепла і дружня країна. And we've been working here since 1992. І працює наша організація працює тут з 1992 року. Children have always been at the forefront of our work. І діти завжди були головною категорією нашої роботи. And with the difficulties over the last two years, we feel we should be helping as much as we can with these young people. І з огляду на ті складні умови, які в Україні склалися останні два роки, ми відчуваємо, що дітям ми повинні допомагати ще більше. Unfortunately, in England, the news doesn't show very much of the situation in the east of the country now. І, на жаль, телебачення в Англії дуже мало показує про справжню ситуацію, яка склалася зараз на сході. But we try to highlight the situation as much as we can to get support from lots of people. Але ми намагаємося якомога більше розповідати і наголошувати і через це отримувати допомогу від людей, які нас підтримують. In the future we plan to continue supporting Compass Park and Allah and the work here. І в майбутньому ми плануємо підтримувати Compass Park, Allah, роботу, яка тут відбувається. But as an organization, we also support several internats and rescue shelters. Але як організація ми також підтримуємо декілька інтернатів, притулок в Черкасах. Директор благодійного фонду Hope Now Джон Баджел розповідає, в Англії останнім часом менше цікавляться долею України, оскільки в світі багато інших проблем. Однак він разом із однодумцями робить усе, щоб люди розуміли, наскільки складною є ситуація на сході країни. People have been aware where after Maidan it became fairly well known. Раніше, після подій на Майдані, люди були обізнані, це було все в новинах. But with problems in other places of the world, with ISIS, etc., then it's gone down in newsworthy. Але з проблемами в інших країнах, зокрема в мусульманських країнах зараз, в Сирії, люди трохи увагу переключили на інші країни. But we have around about 3 or 4 thousand supporters. Але у нас близько 3-4 тисяч людей, які підтримують нашу організацію. And they receive a regular newsletter from us both in hard copy and also by email. І вони регулярно кожного місяця отримують від нас новини, вони як журнал отримують і по емейлу також. And it's those the supporters that actually finance most of our work. Да, і саме ці люди фінансують більшість роботи, яку ми робимо. Кожного літа до табору приїжджають волонтери з Америки та Англії, які організовують відпочинок дітей та допомагають їм вивчити іноземну мову. Алекс у Великобританії працював ветеринаром, однак залишив свою роботу, щоб приїхати до України та займатися із нашими дітлахами. It's very friendly, it's very hot. But yeah, the people make you feel very welcome. And I decided to come here so to help out in the camp with Allah and to meet the kids, which is great fun. Тут дуже дружелюбна атмосфера, жарко, звичайно, але дуже добре. І я вирішив приїхати, щоб допомогти Алі з проведенням цього табору для дітей. Just help out. I'm helping lead the smallest boys. Разом з лідером найменшої групи ми будемо доглядати за самими меншими хлопчиками. Волонтер розповідає, діти мають бути щасливими незалежно від того, в якій країні ростуть. Каже, що українських та англійських дітей об'єднує життєрадісність та відкритість. I think they're quite the same. Дуже схожі. They're lots of fun, they're interesting. If anything, they're a bit more humble than English children. Люблять веселитися. Але я би сказала, мабуть, вони трошки більше смиренні, ніж англійські діти. Чудово, що у нас є можливість дати такий відпочинок цим дітям, які дуже багато пережили, там, деякі переживають за своїх батьків, які зараз на сході, деякі вже втратили своїх батьків. Тому ми це розуміємо.
Yeah, I hope we can give them a good time when, you know, everything is very tough at the moment. Ми сподіваємося, що вони зможуть провести тут чудовий час, коли зараз такий складний для них, мабуть, в сім'ях. Про Україну ж розповідає, що відчуває себе тут як удома, хоча і не знає української мови. Загалом же до нашої країни він приїхав уп'яте. Дуже гарна країна. Я почуваюсь, ну, люди дуже гостинно приймають мене. Тут почуваюся як вдома, хоча навіть не розмовляю вашою мовою. Директор Компас-парку розповідає, адміністрація табору прагне підтримати цих дітей з поваги до їхніх батьків, захисників вітчизни. Такі табори, ідея цей табір провести пройшла так спонтанно, тому що нам хотілося теж взяти участь, долучитися до якоїсь доброї справи, допомогти цим дітям, батьків, яких ми дуже поважаємо за те, що вони роблять для нашої країни. І тому у нас з'явилося фінансування, у нас були бажаючі люди, волонтери, це в основному студенти із Черкас, які захотіли разом зібратися і щось провести. Так. І тому ми навіть не очікували, що у нас буде ця можливість, але ми люди віруючі, тому ми завжди Бога просимо, якщо є Його воля. Так. І тому в цьому випадку у нас з'явилась така можливість, і ми дуже раді, що бачити цих дітей. Сподіваємося, буде чудовий тиждень. Наші табори ми проводимо разом з волонтерами, які приїжджають або з Великобританії, або з Сполучених Штатів. І, як правило, всі ці волонтери і наші працівники також – це люди віруючі, які ходять в церкви. І тому ми дітей тут хочемо не просто розважати, але ми їм розповідаємо і про Бога, біблійні історії. І цілий день діти у нас зайняті, весь час у них щось відбувається, або спортивні ігри, або там поробки вони роблять, у нас там загальні зібрання, конкурси, тобто цілий день розпланований з ранку до ночі. І, звичайно, завдяки тому, що є у нас іноземці, також діти можуть поспілкуватися, щось вони їм розкажуть, щось діти їм розкажуть, можна там підвищити рівень англійської мови, було б бажання. У нас вже багато є людей, які підтримують цей благодійний фонд «Надійся» тепер вже багато років. І вони із року в рік приїжджають або нас підтримують. Тому є люди, яких ми знаємо, і кожного року долучаються нові. Да, залежно від табору, залежно від тижня, іноді більше, іноді менше. Програма літнього табору орієнтована не лише на оздоровлення та відпочинок дітлахів, але й на інтелектуальний розвиток. Благодійники створили чудові умови для малечі, які мають можливість грати у настільні ігри, стрибати на батуті, купатися у річці, брати участь у веселих концертах. Інна приїхала у табір разом із сестричкою. Дівчатка вже встигли тут знайти нових друзів та оцінити доброзичливість вожатих. Тут свіжий воздух, що тут сонце світе, немає хмар. Діток багато. Ян перебуває у таборі вже 5 днів. Він розповідає про усі переваги закладу. Знаєте, це от як школа, але більш гарно. В ній можна і пожити, і більш-менш чомусь навчитись, і мати веселощі. Тут є настольні ігри. Тут неподалеко є річка Рось, вона тут впадає в Дніпро. Так, тут є каноє, на яких можна покататись. Також тут є моторний човен, на якому є так званий диван, що можна було поїздити по Росії. Тут дуже гарно, тут ростуть лілії на річці. Також тут є баскетбольне та футбольне поле, щоб можна було грати в ігри. У
У сучасних суспільно-політичних умовах, коли Україна ціною життя Героїв Небесної Сотні, зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів, відстоює свободу і територіальну цінність, пріоритетного значення набуває патріотичне виховання підростаючого покоління. Важливо, щоб діти ідентифікували себе з Україною, прагнули жити в Україні, розуміли необхідність дотримання конституційних та правових норм, володіння державною мовою, відчували власну причетність до майбутньої долі рідного краю, як невід'ємної складової єдиної країни. Вагому роль у пропагуванні ідеї патріотичного виховання як національного пріоритету України під час літніх канікул відіграють дитячі табори. Саме з такою метою багато таборів Черкащини відкрили патріотичну військову зміну, де досвідчені педагоги створюють оптимальні умови для виховання громадськості та патріотизму, набуття знань, вмінь та навичок, які допоможуть у подальшому житті молоді, забезпечать відповідний рівень усвідомленості, відповідальності за власне життя та життя своєї країни. Не виключенням став і дитячий оздоровчий комплекс «Придніпровський», де разом зі звичайними школярами у таборі відпочивають діти, які професійно займаються дзюдо. Дуже велике зацікавлення в батьків є. Ми, проаналізувавши минулий рік, звернулися до всіх директорів оздоровчих таборів з проханням провести патріотичні зміни. Кожний табір по-своєму, скажімо так, різне наповнення зробив. Багато в цьому році вийшло так, що багато є у нас це орієнтування, багато є кульова стрільба, де ввели, стрільба з луку, катання на верхи на конях є, основи, навики першої медичної допомоги. Але в багатьох таборах така дійсна практика відбувається. Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Максим Зеленський зауважив, що ДОК Придніпровський цьогоріч чудово підготувався до відпочинку дітлахів, навіть не дивлячись на проблеми фінансування. Сьогодні у діток є і холодна, і гаряча вода, каналізаційні мережі НРВ є. По харчуванню спитаєте в них. Якщо повар чудовий, то також діти скажуть, чи вони наїдені, чи вони пам'ятають, що вони їли. Все, що не сподобається, їхні емоції, враження, буде саме від них. Я вам, знаєте, найбільше, хто оцінить, чи дійсно підготувалися, чи ні, це діти. На сьогоднішній день табори дуже конкурують, де і як надати кращу послугу. Попередньо у нас, наприклад, традиційно багато хто в Крим їздив, то цього року в закарпатські табори, бачили їх, вони казали, дуже змінилися, що не хочуть, наприклад, не стільки море, скільки хочуть цікаве наповнювання оздоровчої зміни. А саме табори і місцеві в нас багато хто пропонували альтернативи. Якщо не море, то чим зацікавить дитину? Зацікавить саме цікавим дозвіллям. І от цікаве дозвілля на сьогоднішній день багато таборів. Багато хто з батьків сам, от навіть тут сьогодні вкотре, повторюся, спілкувалися, спитаючи, як ви добиралися сюди, дітки, батьки говорять, діти говорять, що саме їх батьки привезли. Упродовж зміни дітей чекають культурно-мистецькі заходи, тематичні екскурсії, зустрічі з учасниками АТО, спортивні змагання, тренінги, спрямовані на виховання потреби в культурному, духовному та фізичному самовдосконаленні, доброчинності і толерантності. Звичайно ж, патріотичним духом було пронизане і відкриття зміни. Наша речівка!
Хоробрі сині України сини, спритні, розумні, крокуємо до мети. З привітанням до дітей звернулися голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Андрій Більда, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Максим Зеленський та генеральний директор «Черкаси-турист» Олександр Лубнін. Гості табору побажали дітям яскравих вражень, наполегливості у подоланні труднощів на шляху до вершин, гарно відпочити і з осені з новими силами налаштуватися до навчання. Я приніс. Привіз до вас привітання від голови Національного олімпійського комітету України Сергія Назаровича Бубки. Він передає вам привітання і бажає вам гарно відпочити, отримати здоров'я, отримати натхнення для того, щоб відпочившими прийти у новий навчальний рік восени. Від себе хочу сказати, що дуже добре, що ця патріотична зміна зібрала в одному таборі представників оздоровчого табору і спортивного табору. Адже спортсмени можуть дивитися, як відпочивають звичайні діти, і у вільний від тренування час проводити разом дозвілля. А діти, які проходять оздоровлення, будь ласка, от вам приклад того, як треба працювати самовіддано, щоденно, зранку і до ночі, робити вранці руханку, тренуватись до обіду, після обіду. А я впевнений, що найстарші ще й вночі, мабуть, тренуються, як сказав Максим Васильович до мене, да, тайком бігають на пляж. Отже, бажаю всім гарно відпочити, бажаю здоров'я, бажаю натхнення, бажаю усмішок. Слава Україні! Хотілося б вам, ну, якби побажати, можливо, важко сьогодні щось сказати більше, але для того, сьогодні ця зміна патріотична, щоб для вас було розуміння, що таке насправді патріот. Що це та людина, яка що робить, як робить і навіщо це відбувається, щоб ви могли поспілкуватися. Ми навмисно хотіли провести таку зміну, і вони відбуваються в багатьох таборах, і поєднати спортивне дозвілля ваше і ті люди, які, можливо, ще не займаються спортом, щоб ці зміни були змішані. Пам'ятаю свої також виїзди спортивні. Займаючись дзюдо, нас тренер вивозив все время влітку, але ми були на острові. І це були в наметових містечках. Пов'язана робота з організацією дозвілля дуже велика. Перш за все, хотів подякувати вашим тренерам, і особливо Королю і Римарю, які доклали тої роботи для того, щоб це дійсно відбулося, щоб ця зміна саме спортивна відбулася. Подякувати директору табору, яке привели в відповідність табор. Я знаю, що багато роботи до того було проведено. Ну, це ті роботи для того, щоб ваше дитинство пройшло якомога красивіше, яскравіше. Ви активні, я бачу, ви дуже цікаві. Ви повинні теж бачити нашу роботу трошечки, щоб ми знали, ви задоволені чи ні. От. Я думаю, що відповідь ми почуємо в кінці зміни. Але зміна йде. Я бажаю вам відпочити гарно і набратися сил, набратися здоров'я. І не забувати, що є такий табір Дніпровський, який чекає вас завжди. Відпочивайте, але скоро підете в школу. Я думаю, це допоможе вашому навчанню в цьому році і завжди. Я пам'ятаю теж, як я ходив в дитячі табори і досі пам'ятаю про це. Вітаю вас і всього хорошого і доброго вам. До побачення. Під час відкриття зміни гості відзначили дітей за відмінні досягнення у спорті, а саме за першість у вправі набивання тенісного м'яча та набивання футбольного м'яча. Стрибки у довжину, стрибки на скакалці, підтягування, віджимання і біг на дистанцію 30 метрів. Всі присутні тут, вони в першу чергу перемагали себе, не суперника. Суперник буде переможений, якщо ми зможемо перемагати себе, свої ж слабкощі, свої лінощі, свої небажання вчитися або виходити на тренування. Отже, тут поряд стоять сильні люди. Сильні люди – майбутні чемпіони, які вміють перемагати в спорті, які вміють перемагати в житті. І дай Боже, щоб їм не довелося перемагати на війні. Але це поряд стоять із одного боку, і з іншого. І всі ми тут, ми всі патріоти України, ми всі готові захищати нашу країну від агресора, який стоїть на східних кордонах, але нікуди він далі не пройде. Отже, я вітаю вас всіх, вітаю з відкриттям патріотичної зміни.
І бажаю всім мирного неба над головою. Юні спортсмени у свою чергу показали гостям заходу свої уміння та навички із дзюдо. Прийдя на тренування, переодівайся, заходи в зал, ага, розігрівайся, починай бігай, по татамі поклонись, заходи на ковер і борись, а борись пару схваток, отдохни, а потім вози партнера і на ікс, ним іди в полосу спаррінга, іди на лапу, мишці забиті, вот так вот надо. Надо вечерами пропадать, а не на районе штаны протирать. Если ты спортсмен, ты не пей, не кури, лучше бегай и на турнике вести его. Лучше бегай, бегай и на турнике вести его. Бочка, похват, подтечка, бросок. С такой комбинацией любой валит со сном. Бочка, похват, подтечка, бросок. Любой валит со сном, любой валит со сном. Бочка, похват, подтечка, бросок. С такой комбинацией каждый вид спорта красив по себе. Тайский бокс — это в порядке вообще. Лао, колени, лок и малаш делают адиме, муэйтайцы наши. Борчики с техникой — это красиво. Спиночка, пистолет, дзюдо — это сила. Против дзюдоиста трудно боеговать, лучше ближний бой, ему не влезать. Греко-римская борьба славится по-своему прогибом, татами — это очень больно. И боксеры наши делают красиво, в нашу пользу 10-1 против сборной мира. Тренер із дзюдо Володимир Назаровець розповідає, на природі гарно не лише відпочивати, а й працювати. Майже увесь день його вихованці вдосконалюють свою майстерність у спорті. Вільний час у них є лише ввечері. Ми більше займаємося тренуванням, менше відпочиваємо, тому що нам треба готуватись до наступного сезону тренувального і спортивного. І тренуємося ми 3 рази на день, вранці, в обід і перед вечерею, і тому в нас велике навантаження, а відпочиваємо на дискотеках вечором з 8 до 10 танцюють хлопці і дівчата. Нам дуже тут подобається свіже повітря, чиста вода і гарне харчування. Такий режим перебування у таборі цілком задовольняє і дітей. Усі вони мають на меті здобути відмінних результатів у дзюдо. А Владислав Мошенський, чемпіон України із дзюдо, додає, що спорт для нього не робота, а спосіб життя. Ми встаємо в 7 утра, йдемо на зарядку. Робимо акробатичні вправи, там боротьба, УФП робимо, там штангу тягаємо, всякі гирі. Йдемо, потім снідаємо, ну, як далі розпорядок дня в нас продовжується. Дуже подобається мені цей лагерь, подобається наша столова, відпочинок, який тут є, як гарно нас тренують. На Дніпро ходимо, купаємось, все сподобалося. Тренувальники тут хороші, ну, тут питання і все, ну, ліс, все таки природа, все нормально. А що тобі найбільше тут подобається? Ну, отличне, ну, місце проживання, природа, хороша підготовка потім к сезону, боротьби, к соревнованням різним. Кормять отлично. Кровати удобні. Тут нас тренують, ну, дуже упорно, щоб ми ставали, ну, не як обично, а тренувалися ще більше, ніж обично, чим звичайно. Яка в тебе мета? Ну, моя мета, коли я виросту, стати, ну, чемпіоном України. Усі діти, які перебувають у літньому таборі, мають змогу чудово відпочити, пережити безліч незабутніх миттєвостей, збагатитися позитивними емоціями та підняти свій патріотичний дух. Я погоню, как